Дивитися перший міський Києва. Вітаю вас на нашому каналі. Це черговий випуск «Ціни правосуддя». Сьогодні будемо говорити про тих людей, які потрапили до категорії безробітних, на жаль, і з початком карантину таких людей стає все більше. Якщо говорити про статистику, то лише в минулому році в Україні було нараховано десь близько 640 тисяч безробітних. Ви ж розумієте, що статистика – це лише статистика, тому що насправді таких людей набагато більше. Що говорити про карантин, говорити про періодичні локдауни, про якісь нам заборони, то ми розуміємо, що ще більше людей теоретично та й практично можуть втрачати роботи. Насправді багато хто з цих людей не знає, що може розраховувати і має розраховувати на допомогу держави. Йдеться про статус безробітного, йдеться про центри зайнятості. Як би там не було, але вони в Україні поки що працюють, насправді можна просити в них матеріальної допомоги. Про це сьогодні будемо говорити з Інною Верченко. Я вітаю вас, Інна. Доброго дня. Отже, та кількість безробітних офіційно всі розуміють, що вона насправді невелика, так? Насправді статистично невелика, а в теорії, а на практиці вона набагато більше. І кількість людей, справді, які втрачають роботу, ну, на жаль, вона збільшується сьогодні. І тенденція, до речі, мабуть, все ж таки у бік збільшення. На що можуть сьогодні розраховувати такі люди? Чи є якісь спеціальні постійні виплати таким людям? І як їх отримати? Так, статистика дійсно, ви вірно відмітили, відображає лише тих людей, які офіційно вже звернулися до центрів зайнятості і отримали відповідний статус. Але ж, як говорять відповідні дослідження, то той же центр Разумкова, який проводить постійно дослідження з цього питання, за останні 3 роки значно збільшилась кількість безробітних. І це не лише ті, хто офіційно звернувся до відповідних органів, а є ще у нас методика Міжнародного центру праці, який визначає безробітними кожну людину, яка впродовж 4 тижнів залишається без роботи, шукає роботу. А таких людей, звичайно, дуже багато, тому що і карантинні ті заходи, про які ви говорите, те, що і показує статистика, і показують спеціалісти про те, що багато підприємств звертають свою роботу, скорочують свою роботу, закриваються. Але ж у нас є ще ціла категорія людей, тих же державних службовців, бюджетників, які потрапляють під реформи, коли проводиться скорочення, коли проводиться атестації, так звані конкурси, де значна частина людей залишається без роботи. Наприклад, якщо говорити про сферу, в якій я працюю, це ті ж юристи, які працюють і в правоохоронних органах, і в органах прокуратури, і в органах місцевого самоврядування. На сьогодні проводяться конкурси, на сьогодні проводиться атестація. І багато людей дійсно залишаються без роботи. Крім матеріальних втрат, які вони зазнають, вони ще ж зазнають і моральні втрати, погіршуються їх зв'язки в соціальному плані, тому що людина отримує стрес, вона втрачає зв'язки, які в неї були, вона вимушена шукати роботу. При цьому дуже багато людей, які перед пенсійного віку, вони вже не можуть оформити пенсію. І на роботу їх ми бачимо, реалії показують життя такі, що після 40, після 50 роботодавці не дуже охоче беруть працівників на роботу. Ми про це колись говорили. Але, звичайно, є механізми, коли ти маєш не залишатися сам на сам з цією проблемою, з цим питанням. Тому що, звичайно, пошук роботи займе певний час у будь-якої людини. Роботодавці на сьогодні не ждуть, у нас не є черги. Черги з роботодавців не стоять, це зрозуміло. Так. Що я порекомендую, і як показує життя мої знайомі, які залишились без роботи, такий механізм застосовували. Дійсно, у нас на сьогодні працюють центри зайнятості. Саме ці органи створені для того, щоб допомогти людині підшукати підходящу роботу. І що значить підходяща робота? Це визначає у нас закон України про зайнятість, стаття 46. Тобто це не будь-яка робота, на яку ви можете розраховувати, а це робота, яка відповідає, що у вас є професія, якщо у вас є стаж роботи, є якийсь фах,
то центр зайнятості має вам пропонувати саме підходящу роботу, яка відповідає вашій професії, вашій кваліфікації, з заробітною платою, яка має відповідати вашій заробітній платі на попередньому місці роботи. Якщо такої роботи немає, то це не підходяще, немає підходящої роботи. Ви не можете погоджуватись на ту ж громадські роботи. На будь-що, так? Тому що громадські роботи пропонуються безробітним особам, які не мають професії, які не працювали тривалий час. Таким людям, звичайно, можуть бути запропоновані громадські роботи. Але спеціалісту, фахівцю, центр зайнятості має пропонувати відповідні, скажімо так, їхньому статусу. Так, їхньому статусу місця роботи. Що має зробити людина, яка залишилася без роботи? Якщо пошагово, покроково, скажімо так, по-перше, визначитись, в який центр зайнятості ви будете звертатися. Тому що закон не прив'язує ваше місце проживання, ваше місце реєстрації. Тобто, якщо ви живете, наприклад, у Відіопольському районі, то ви маєте йти до Відіопольського центру зайнятості. Так, можна в будь-який, будь-якого району. Ви можете звернутися в будь-який район, який вам підходить, який ви для себе обрали. Ви можете звертатися очно, скажімо так, і можете звертатися шляхом електронних засобів зв'язку зверненням на сайт відповідного центру зайнятості. Це зараз актуально в умовах пандемії, що вам не треба буде безпосередньо йти. Ви подаєте заяву встановленої форми, певний перелік документів, це ваші паспортні дані, це ваша трудову книжку, яка підтверджує вашу професію, ваш фах. Тому що мають право звертатися не лише безробітні, а люди, які працюють і бажають змінити своє місце роботи. Люди з інвалідністю, наприклад, які за своїм станом здоров'я можуть працювати, є в них, звичайно, якісь відповідні рекомендації медико-соціальної комісії, вони надають відповідні довідки, відповідну індивідуальну програму. А що, поки для що того, працюєтесь, щоб... можна звертатися у центр, вже так, навіть вже працюючи? Вже можна звертатися, навіть працюєтесь, тому що ви бажаєте, наприклад, змінити місце роботи. Звичайно, ви не будете отримувати то відповідні допомоги. Хотіла тільки так наголосити, що виплат не буде, але крок, пошук так. Вже буде запущений, так би мовити. Так, тому що... Процес вже буде запущений. Я хотіла ще підкреслити, у нас є багато громадян внутрішньопереміщених осіб в зв'язку з ситуацією, яка зараз відбувається в країні. Так от, люди, у яких немає, наприклад, цієї ж трудової книжки, що вони мають зробити? Вони пишуть заяву про те, що вони відмовляються від попереднього місця роботи, нотаріально посвідчують свою підпис і направляють роботодавцю, наприклад, в той регіон, де вони працювали. Дають ці документи в центр зайнятості, це є підтвердженням того, що вони також втратили будь-які зв'язки з попереднім роботодавцем і втратили попереднє місце роботи. Я, знаєте, про що зараз подумала? Тоді, коли ви сказали, що так, є атестації, є якісь реформи, але є ось ця остання ситуація, коли стали відсторонювати невакцинованих працівників. І це, насправді, мені здається, катастрофічна ситуація. Якщо говорити про освіту, так, тоді, коли йшлося, що наразі з'явилося дуже багато вакансій саме у сфері освіти. І, до речі, ці вакансії – це найчастіше не педагогічні, а саме технічні працівники. Ось які ті працівники, які, ну, можливо, не маючи якоїсь там спеціальної кваліфікації, можуть, до речі, претендувати на будь-яку працю. Так? Справа в тому, що відсторонення від роботи, ми говорили, це не звільнення з роботи, але ж багато людей не можуть вижити без заробітної плати. І так їх можуть відсторонювати на місяць, на два, там вже немає терміну, так? За собою передбачає що? Що ви не отримуєте заробітну плату. Тому багато громадян, як говорить статистика, просто звільняються, тому що їм потрібно знайти місце роботи, де вони будуть отримувати заробітну плату. До речі, згідно з змінами в закон, які прийняті в зв'язку з цими карантинними обмеженнями, передбачено, що з першого дня звернення в центр зайнятості безробітному громадянину, який до цього був застрахований і так далі, виплачується допомога по безробіттю. Якщо раніше до введення цих карантинних заходів треба було почекати 90 днів, якщо ви, наприклад, звільнялися за власним бажанням, то зараз відразу в перший день після визначення встановлення вам статусу безробітного уже нараховується і виплачується ця допомога в зв'язку з безробіттям. Це важливо наразі, так. Нехай вона невелика, так, не така, як звичайно хотілося б, але б хоча б ті щось, кошти, так, на які людина кошти, може виживати, поки їй будуть підшукувати центр зайнятості роботу, і вона буде самостійно шукати цю роботу. Тому що на що може розраховувати безробітний? Це
консультативні послуги, це участь в якихось конкурсах, які роботодавці проводять, це проходження якогось професійного навчання, тому що ж можна змінити свою професію, отримати якісь навички для того, щоб знайти роботу. Це отримання різного роду консультацій і, звичайно, отримання допомоги в зв'язку з втратою працездатності. Отже, паралельно можна навчатися, бути в процесі пошуку роботи, отримувати хоча б якусь мінімальну кошти. А яка там допомога є, мабуть, мінімальна якась? Так? Чи вона залежить від заробітної плати, здається? По-перше, це залежить від заробітної плати, яку ви отримали, від стажу вашої роботи. Тому що якщо стаж до 2 років – це 50% від вашого заробітку, який ви отримували, від 2 до 6 років – 55%, від 6 до 10 – 60, і понад 10 років – 70%. Встановлено мінімальні виплати. Це 650 гривень для осіб, які взагалі не мають стажу до 6 місяців. І від 6 місяців до 2 років – це 1800 гривень. До речі, на сьогодні в зв'язку з внесеними змінами в цілий перелік нормативних актів, пов'язаних з підтримкою громадян в зв'язку з цими карантинними заходами, мінімальна допомога встановлена в розмірі 1000 гривень. Звичайно, це не такі кошти, але все ж таки 1000 гривень це надасть можливість хоч якось людині утриматись, поки вона віднайде собі роботу. Тобто, по крайній мірі, такий закон передбачає можливість отримання такої допомоги. Чи справді завдяки допомоги центру зайнятості можна відкрити і власний бізнес? Я не знаю, чи багато бажаючих наразі відкривати в Україні власний бізнес, але все ж таки це варіант. Так, до речі, дуже багато людей, багато громадян користуються саме цією можливістю. Про це говорить і та ж судова практика. Тому що є багато спорів з цього приводу, коли люди звертаються, отримують уже рішення відповідної комісії про виплату їм такої одноразової допомоги в зв'язку з втратою працездатності, яку можуть вони використати для відкриття бізнесу. Дійсно, така можливість є. Якщо людина звертається в центр зайнятості, впродовж місяця їй не знаходять підходящу роботу, вона може звернутися з відповідною заявою, до якої додати бізнес-план. До речі, скласти цей бізнес-план вам також мають допомогти і можуть допомогти працівники центру зайнятості. На що може розраховувати громадян? Це ж та ж допомога по безробіттю, яка виплачується впродовж року, але вона виплачується одноразово. Тобто людина, яка подає заяву, громадянин безробітний і відповідний бізнес-план, може розраховувати на отримання допомоги. При цьому максимальний розмір встановлено до 90 тисяч гривень. Що має зробити? Комісія відповідно розглядає ці документи, тому що проходить певну процедуру, погодження, надання дозволу. Відповідно, ця людина має зареєструватися або як суб'єкт підприємницької діяльності фізична особа, або юридична особа, наприклад, приватне підприємство зареєструвати. Тому що сенс цієї допомоги – це спонукають громадян займатися бізнесом, сплачувати податки. Тобто, якщо комісія приймає рішення про виплату вам цієї допомоги, ви, відповідно, реєструєтесь в податковому органі як підприємець, починаєте працювати, використовуєте ці кошти на реалізацію того бізнес-плану, сплачуєте податки. Тобто, можете дійсно розпочати свій якийсь невеликий бізнес. І ці кошти не треба повертати? Кошти ці не повертаються. Тобто це такий варіант кредит, але це не кредит. Це фактично допомога по безробіттю, але виплачена одноразово, відразу. Тому що ви можете отримувати її щомісячно, або два рази на місяць, така форма передбачена. Можете отримати це одноразово. Але є й обмеження. Хотіла б звернути увагу тих громадян, які вирішили для себе звернутися за отриманням статусу безробітнього. На вас будуть покладатися певні обов'язки. Обов'язок, по-перше, займатися самостійно пошуком роботи. Обов'язково спілкуватися в певні часи. Встановлюється графік з працівниками центру зайнятості. Це, скоріш за всього, відбувається не рідше одного разу на місяць. Зараз, в зв'язку з карантинними обмеженнями, передбачила можливість спілкуватися онлайн. По крайній мірі, ви маєте зателефонувати працівнику центру зайнятості, повідомити, що у вас не виникли обставини, які змінюють ваш статус, і ви не знайшли роботу, ви продовжуєте перебувати і маєте намір перебувати надалі в статусі безробітного. Тому що, чому я про це маю сказати? Як говорить судова практика, у нас дуже багато реєструється кримінальних проваджень за фактами шахрайства. Коли люди звертаються, отримують допомогу по безробіттю, потім вони
працевлаштовуються офіційно на роботу, за законом вони впродовж 3 днів мають про це попередити центр зайнятості для того, щоб припинили їм виплати. Вони про це центр зайнятості не попереджають, отримують кошти і надалі продовжують працювати офіційно. Тобто вже в 2 місцях. Так, але ж ми маємо розуміти, що і центр зайнятості, і пенсійні фонди між собою взаємодіють, обмінюються інформацією. Тому інформація пенсійного фонду про те, що ви є працевлаштованим, що ви застрахована особа, відразу ж передається в центр зайнятості. Це відкрито і зрозуміло для всіх. Дані становиться явним дуже швидко. Так, так. І крім позову центру зайнятості до вас про повернення цих коштів, ще й йде повідомлення до органів поліції. Реєструється кримінальне провадження за фактом шахрайства. На жаль, це не залежить навіть від суми. Я бачила вироки, де за 850 гривень отриманої допомоги людину притягують до кримінальної відповідальності. Нічого собі. Так? Реальні строки можна отримати, реальні терміни? Є передбачення обмеження волі до 2 років. До речі, приведу приклад. Так. Лікар, який залишився без роботи, молодий чоловік, підшукував роботу, звернувся до центру зайнятості, отримав якусь допомогу, там, якщо я не помиляюсь, 1200 гривень. Паралельно працевлаштувався в якусь там медичну установу, з'ясувалися, людині призначено покарання 2 роки обмеження волі. Оце справа, так. Тобто намагатися обдурити державу, то без... Чітко дотримуватись цих правил, ви допомогу можете отримувати, але майте на увазі, що якщо ви офіційно працевлаштуєтесь, то, звичайно, обов'язково впродовж 3 днів маєте повідомити, щоб потім собі не створити серйозні проблеми. До речі, наскільки я пам'ятаю, там є обмежений термін, коли тобі шукають роботу. Ну, скажімо, здається, там 3 варіанти, коли ти відмовляєшся, так, і потім тобі вже припиняють шукати роботу. Так? Справа в тому, що і розмір коштів виплачується в перші 90 днів, ви 90% отримуєте. Тобто це 3 місяці виходить? Наступні 90 днів вже 70%, на долі ви вже отримаєте менше 70%. Впродовж року ви можете перебувати в статусі безробітного. Надалі вже вам ніхто не буде виплачувати допомогу по безробіттю, тому що законодавець передбачає, що за цей строк це доволі є часу для того, щоб знайти собі роботу. Так, визначитись. Хто не знаходить роботу, законодавець вважає, що, значить, немає бажання. І держава вже не може надалі утримувати таких громадян, якщо вони не підшукали собі роботу. І не бувають варіанти, коли підприємство саме скорочує робочий час. Так? Ну, якщо це там якісь карантинні обмеження, знову ж таки, чи от зараз ми наразі вже 2 роки так живемо в умовах постійних обмежень, то одних, то інших. Як у такому випадку, чи можна на щось розраховувати, чи це там керівництво ось там власне цього підприємства, і це, так би мовити, проблеми робітників, які там працюють, і більш нічиї? Ні, в квітні минулого року дійсно в зв'язку з тими заходами, про які я говорила, на рівні законотворчої діяльності приймали цілий перелік нормативних документів, вносили зміни в законі, в тому числі внесено зміни в закон України про зайнятість. І передбачено, що якщо в зв'язку з карантинними заходами малі, середні підприємства, фізичні особи-підприємці, які мають наймане працівників, не мають, скорочують свою робочу неділю чи взагалі припиняють роботу, вони мають право звернутися до центру зайнятості і отримати допомогу в зв'язку з скороченням свого робочого часу, саме пов'язаного з життям цих карантинних заходів. На що мають претендувати? Можуть претендувати. Виплачується допомога таким працівникам в розмірі із розрахунку 2/3 тарифної ставки за кожної години, або в залежності, якщо це сплачується фізичною особою підприємцем, це від суми того доходу, з якої сплачується єдиний соціальний внесок. Тобто таку допомогу надається. Надається перелік, список працівників цього підприємства. По-перше, підтвердження, що впродовж 6 місяців перед зверненням сплачувався єдиний соціальний внесок, тому що лише застраховані особи, які сплачували ЄСВ, можуть отримувати таку допомогу. Допомога не надається, коли зупиняється підприємство в зв'язку з якимось сезонним характером чи в зв'язку з організацією виробництва. Тобто, якщо ці зупинення роботи не пов'язані саме з карантинними заходами. Якщо зупинено в зв'язку з застосуванням карантинних заходів, то, звичайно, виплати
такі відбуваються. І ще, мабуть, усі пам'ятають локдаун навесні, так, здається, тоді, коли підприємцям видавали по 8 тисяч гривень ось такої матеріальної допомоги. Чи наразі щось відомо про такі кошти? Так, дійсно, я знаю, багато моїх знайомих зверталися до відповідних органів, тому що в даному випадку не центр зайнятості виплачує, а ці кошти виплачуються з державного бюджету. Це одноразова допомога, яка не підлягала поверненню, тобто це допомога бізнесу, який зупинився в зв'язку з локдауном. До речі, за офіційною статистикою, більше 340 тисяч осіб отримали таку допомогу. По 8 тисяч гривень – це 2,7 мільярдів з бюджету виплачено під час саме весняного локдауну. Ми ж пам'ятаємо, і в минулому році також такі виплати відбувалися. Що останнього я чула виступ, зокрема, представника адміністрації президента, який повідомив про те, що за дорученням президента Кабінету міністрів на сьогодні розробляються також відповідні заходи для того, щоб підтримати бізнес. За його повідомленням, скоріш за все, ці суми будуть меншими. Як це пояснюють, пов'язано це в першу чергу з тим, що на сьогодні в зв'язку з вакцинацією у нас же ті підприємства, які взагалі заборонено було працювати, це в сфері торгівлі, харчування і так далі, вони можуть вже працювати і надавати послуги вакцинованим, ну і ще виходячи з тих можливостей бюджету. Тому що, звичайно, треба ж кошти знаходити в бюджеті для того, щоб їх виплачувати. Я пам'ятаю, що і 8 тисяч критикували. Так, але ж повідомили, все ж таки виплати мають бути, може не 8 тисяч, може менше, але, скоріш за все, вони будуть також. В крайній мірі я читала це в офіційних інформаційних якихось ресурсах. Ну, дякую вам. І на сьогодні це, мабуть, усе, тому що такі основні моменти ми обговорили. Так, основне, що хотілося б, на чому хотілося б наголосити, щоб люди пам'ятали, що вони, певні права вони все ж таки мають. Так, якщо вони зіткнулися із проблемою безробіття, чи, можливо, є бажання і справді змінити роботу, чи є можливість така, треба про це пам'ятати, треба звертатися до державного такого органу, як центр зайнятості, там вам підкажуть і як знайти іншу роботу, і як отримати ваші виплати. Ну, так само, як кожного разу я нагадую, що кожна ситуація, вона індивідуальна, тому кожен має розуміти, що кожного своя історія, але все ж таки ось такі загальні положення, які існують, про них ми сьогодні говорили. І ми дякуємо Інні Верченко, як завжди, про ось такий лікбез. Дякую. Ми обов'язково побачимося, залишайтеся з нами, нехай щастить, до зустрічі.